Привіт, друзі, Елвін! З вами Ігор. І сьогодні в нас на відеоогляді буде електромобіль Elvin EV7. Як я вам і обіцяв, ми зробимо сьогодні тест-драйв. Бо минулого разу я мав зробити вам тест-драйв, але приїхали покупці і швидше забрали автомобіль. В першому відео ми оглядали детально характеристики електромобіля Elvin EV7. В цьому відео ми зробимо тест-драйв. Перш ніж робити тест-драйв, я вам нагадаю основні характеристики коротко електромобіля Elvin EV7. Elvin EV7 – це автомобіль довжиною 2 метри 50 сантиметрів, ширина 1,20 м, висота 162 сантиметри. Він іде двохдверний, трьохмісний автомобіль. Спереді одна людина, ззаді на сидінні можна розмістити двох людей. Колеса в нього встановлені 12-дюймові, 135/70 R12. Це досить великі колеса, в принципі. Гідравлічні дискові гальма спереду і ззаду. Автомобіль є досить, в принципі, достатньо великий. Якщо рівняти, наприклад, з EV5, EV6, він на 30 см більший. Це додає трохи більше місця для задніх пасажирів. Проте там в EV5 і EV6 також достатньо легко поміщаються 3 людини. Автомобіль прийшов на заміну Elvin J2. Приїхали автомобільчики, ми вже декілька відгрузили, і щоб знову не пропустити тест-драйв, я вирішив приїхати спеціально в вихідний день і зняти відеоогляд. Двигуни встановлюються на Elvin EV7 3 кВт, можна встановлювати і 2 кВт двигун, але це трохи буде замало, тому що великі колеса, 12-дюймові. Якщо б були 10-дюймові колеса, ще би потягнуло. А так, треба, щоб був нормальний крутний момент. Акумуляторні батареї можна встановлювати різні, як свинцево-кислотні тягові гелеві, так і літій-іонні. Ми радимо все одно ставити свинцево-кислотні тягові гелеві акумулятори, тому що зимою, відповідно, дальність ходу не так сильно падає, як розраховує людина. Літій-іонні, відповідно, коли починається там мінус 5 градусів, мінус 10, дальність ходу ви можете ділити зразу на 2. До речі, по дальність ходу в нас є на сайті elvin.com.ua конфігуратор. Дуже цікава річ. Заходите на сайт, в розділ «Новини Elvin», корисні поради, і там є, як прорахувати дальність ходу. Соваєте повзунками, в залежності, яка дорога, яка температура, змінюється показник дальності ходу. Заходіть, буде вам цікаво. Також на сайті elvin.com.ua в розділі «Новини Elvin» є дуже багато корисної інформації про електроавтомобілі, електротрактори, мотоцикли, трицикли. Вам буде дуже цікаво. Продовжуємо. Чим відрізняються ці автомобілі від тих, що були, від EV7, що були місяць назад? Ці автомобілі приїхали спеціально під замовника. В них все нібито саме, але це сидіння іде поворотне. Що це таке? Ви нажимаєте, тут є спеціальний важіль, і сидіння просто-напросто крутиться. Ви можете зробити зручнішу посадку і висадку пасажирів. Як автомобілі виглядають ззаду. Також досить красиво. Ходові вогні, стопи. Все дуже красиво. Підсвітка номерів. Пише Elvin. Відповідно, міліція не трогає. І тепер давайте зробимо тест-драйв. Першим ділом знімаємо з ручника. Бо багато хто так їздить. Включаємо драйв. Відповідно, загоряється, що машина готова до поїздки. І починаємо їхати однією рукою. Все дуже просто. Музику ми не включаємо. Давайте спочатку ще раз, щоб все було по-правильному, по тест-драйві, бо, можливо, хтось не бачив в першій частині, як ми заїжджали на пагорб. Тут пагорб приблизно 30 градусів, досить великий. Заїжджаємо. Забираємо ногу, машина легенько скочується. Давайте тепер ще раз. Машина їде з прискоренням наверх.
Так, протестували. Досить легко все відбулося. Тепер давайте виїдемо на нормальну дорогу. На різну дорогу, скажімо так. Протестуємо на поганій дорозі і протестуємо плюс-мінус, трохи проїдемось. Машина досить сильно набирає. Проїдемось по поганій дорозі, подивимося, як вона на ямах. Ми, звісно, не будемо сильно гнати на ямах. Ну, в нас чути сильний крутний момент, зразу хоче їхати. Дехто пише з глядачів на каналі, що в мене аж голос почав заїкатися. Справа в тому, запрошуємо вас на вашому автомобілі, подивимося, як ви зможете їхати по такій дорозі. Будь-який автомобіль. Колеса можуть повідпадати на такій дорозі. Ну, 43 це ми не набираємо, зараз ми чуть-чуть. Зараз під горку будемо їхати, подивимось, як вона тягне під горку. До речі, батарея повністю заряджена. Я завжди їздив при розрядженому акумуляторі. І це в нас зараз стоїть для тесту літій-іонний акумулятор, щоб ви розуміли. Із-за того більша швидкість. Літій-іонний акумулятор, він легкий. Куда ти, бляха? Ну, наглі люди не вміють, не знають правил. Можливо, він не думав, що ми так швидко їдемо. Зараз ми пропустимо, ми не будемо такі, як попередній, порушувати правила. Все по правилах. Літій-іонний акумулятор, він суттєво легший, ми його не закріплювали, просто поставили для того, щоб я зробив тест-драйв, а так будемо ставити свинцево-кислотні акумулятори. Звісно, в свинцево-кислотних акумуляторах максимальна напруга складає 68 вольт. Тут ми тестуємо, зараз, от бачите, навіть при навантаженні 70,5 ми виїжджали, було 71 вольт, тобто тому і більша швидкість трохи. І відповідно автомобіль легший. Просто летить. До речі, бачите, гольф як їде. Що кажуть, що я заїкатись, то тут просто ями такі, що...
коли даєте назад, йде звуковий сигнал. І по направляючих ви спостерігаєте. Друзі, напишіть, чи вам сподобався тест-драйв і що би ви хотіли побачити в наступних випусках. Ставте запитання під відео. Посилання на електромобілі Elvin EV7 буде в кінці даного відео. І дивіться перший відеоогляд з технічними характеристиками. Буде також в кінці даного відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elvin.com.ua. Дякую і до побачення.